Всім привіт! Мене звати Олександр Радіщук, я архітектор. Сьогодні розповім про ескізний проект, навіщо він потрібен та з чого складається. Якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на канал, ставте лайки та продовжуйте дивитись це відео. Ескізний проект – це проектна документація, яка містить принципові рішення щодо містобудівних, архітектурних, екологічних та функціональних вимог. Є підтвердженням можливості створення конкретного об'єкту та його кошторисної вартості. Ось наш зразок ескізного проекту. Отже, до складу входять перелік нормативів та креслень, пояснювальна записка, ситуаційна схема, фотофіксація, генеральний план схема, поверхові плани, фасади, розрізи. Також, при необхідності, до проекту можуть додаватися дані інженерно-геологічних вишукувань, кошторисна документація, схеми інженерного обладнання, технологічні та конструктивні рішення. На завершення історії з життя. Якось у моїй практиці доводилось оглядати індивідуальний будинок, який будувався без проекту, ні ескізного, ні робочого. Про помилки можна розмовляти довго, але зараз конкретніше про одну з них. А саме, про сходові групи. На об'єкті їх було 3, і всі з хибними геометричними параметрами. В кінцевому результаті це призвело до того, що один з мешканців зламав ногу, а сходи довелось перебудувати. Тому, перш ніж взятись за будівництво власноруч, рекомендую ознайомитись з нормативами, ретельно запланувати та виготовити проект. Дякую, що долучилися до розмови про створення комфортного середовища. Побачимось у наступних відео. Всім комфорту та здоров'я!